Сабах Ель-Хір. Зайшли в чудо-ліфт, який може до вас не приїхати. І їдемо зараз у справах. Так що будьте з нами в новій серії. Друзі, мій лук такий. Подивіться, чорний. Бачите, мої конфети і чорний. Ви скажете, Аріно, чого це ви нарядилися в чорний колір серед жарідла? Розказую. Брюки тончайшие, хебешка. І оця футболка тончайшая хебешка. Тобто, мені буде не жарко і весь пот буде всмоктуватися в одяг. Ось саме так треба одягатися в Єгипті. Ви звернули увагу на те, що я в сарафанах своїх не ходжу? Сарафани, виявляється, тільки для готелів підходять. Але все рівно ще поїдемо на Марину, ще продемонструю вам свої плаття і сарафани. Так, їдемо. Коротше, їдемо. І ви з нами їдете в шикарній маршрутці єгипетській. Заплатили 10 фунтів. Їдемо у справах. І знову ми з Колею йдемо колоритними вуличками Хургади. Зараз покажу вам дещо цікаве, друзі. Ось дивіться. Ну, по-перше, оцих крамничок сувенірних дуже багато. Магнітики, арафатки, лампи. Подивіться, пемза оця знаменита їхня. Оці їхні мочалки, оці їхні водорості, так? І от дивіться, зараз вам дещо цікаве покажу. Так, а тут піраміди, не знаю, хто їх купує, правда. Сувеніри. Так, і дивіться, увага. Там Ельміна, там рибний ринок, он він. А тут, подивіться, бачите, кав'яр, заклад кав'яр. А знаєте, що українською мовою кав'яр означає ікра? Ікра. Ось як тут все колоритненько. Йдемо вулицями Хургади. І дивіться, що я надибала, друзі. Кераміка Єгипту. Виявляється, ось вона яка буває. Вона буває різна. І така в тому числі. Подивіться, он Коля зацікавився. Кераміка, глина. А тут тієї глини, Коля, знаєш скільки в цьому Єгипті? Вона дуже міцна. Дуже міцна. Це на роки. Да. Ну, ми, друзі, у нас обмежена вага валіз. Ми цього всього, Кирпичі не будемо. Ми не будемо, звичайно. У нас в Києві і в Україні дуже гарна кераміка. А тут вона пилом уже припадена. Макітра, бачили? Ну так, да, типа макітра. Ну, коротше, я вам показала кераміку Єгипта, друзі. Тому що кераміку Туніса я вам показувала. Українську кераміку в кожному відео майже своєму я показую. А це я вам показала кераміку Єгипту. Коля не втримався, пішов запитувати, скільки коштує. А чому б і не запитати? Да? А дивіться, які килимки. Вам нічого не нагадує це? Оці килимки. Бачите, яка крамничка? Ага, 200 pounds Egyptian. Скільки 200 це? фунтів – це $4. Така. $4 отака, да? Така миска. Дивіться, які товсті стіни. Ні, ну тут кераміка, дай Бог. Да. За $4, Я ж кажу. за 160 гривень. Да. Це хто тут живе, той купує, є смисл. А що ж ми ж не потягнемо це все в Київ. Бачите, тут і макарошечки, і спеції всякі, і все, що хочете. Он. Да. Ти кальян курив? Так. You smoke кальян? Yeah. You smoke? Іди покури. А ну. Покури, будь ласка, на камеру. Муа. Бачите? Там бульбашки. Буль. Бачите? Буль-буль. Молодець. А ось крамничка, яка продає воду. Ви подивіться, які бутлі. Це по 16 літрів, по-моєму, вже вони. Такі величезні, просто величезні бутлі води.
В Єгипті все на цьому і стоїть. Вся вода отака фільтрована. Така пляшка тут теж коштує 35 фунтів. 35 фунтів. Але ціна по всьому Єгипту. Але хочу вам сказати, друзі, що вона має такий гіркуватий присмак. Для мене це точно, я точно відчуваю смак цієї води. Подивіться, все в пилюці. Клімат такий, що все в пилюці, друзі. Оці вивіски, оце все, воно в пилюці. Накидаю вам колориту зараз, друзі, хургаданського. Дивіться з задоволенням. Бачите, всі єгиптяни вічно махають. Вони хочуть сказати. А ось подивіться, я Сабах покажу вам ель-Хір. машина, дивіться яка. Це в них дуже модно. Ну, Це машина, і бачите, Альпіна, BMW по-нашому. Вона пригнана з-за кордону. Лишився старий номер, приклеїли зверху, закріпили єгипетську. Це вважається шик. Вони той номер старий не викидають, а наліпляють так, щоб було видно країну, звідки пригнали. ну да. Це шиком. Шик, да. Друзі, а ось магазинчик з красномовною назвою. Читайте уважно і смійтеся. Волга, магазин. Заходьте. А ось і китайські туристи. Ми думали, ми їх в Єгипті ніколи не побачимо. Зараз хочу зайти ось в цей магазинчик, друзі. Тут автентика, суцільна автентика. Друзі, ці лампи, ліхтарі, це моя слабкість. Я просто, ви знаєте мене, я їх просто обожнюю. Але вони в мій зріст, вони величезні. Тому зараз я зайду, подивлюсь, лампи Аладдіна, он дивлюся. Зайдемо, подивимося, що тут, може тут є іншого розміру лампи. Це антикваріат, чи що це таке у них? Ви подивіться, як гарно, суто єгипетський стиль. Я вам покажу. Гарно. Подивіться, яка краса. Просто. Ну, а то турецькі. Турецькі мене не цікавить. Hello. Yes. Краса. Просто краса. Тут ще й турецька тема, але вона нас не цікавить. У нас є такі тарілки з Туреччини. А от оці красивенні торшери. Подивіться на цей торшер. Блін. Ой, як я це все люблю. Оці всі красоти. Коля ходить, тільки ціни запитує. 15 доларів. Боже упаси. Ось онікс, пірамідки, все таке онікс. Коля сказав, що цей метал пожовкне потім. Я хотіла купити Мар'яні. Це флауадота. Все, не фотографировать. Друзі, жарюка невыносимая. Друзі, ось стою на вулицях, залитих єгипетським сонцем. І думаю, знаєте про що? Як приємно буде зимовими, холодними вечорами у Києві переглядати сонячну Хургаду. Зайшли в Вахіб, тут класний кондиціонер. Хочу поміряти ось цю футболочку. Колір сподобався дуже. Да, і ціна сподобалась. Women's Rooms. Заходимо в роздягальню. Так.
Звичайна роздягалочка ось така, як у нас в Вайкікі. Заходимо. А тканина. Ось хороші висять, оці. Це не вишиванка, це краска. Я знаю, що це фарба. Напілення називається. Пофарбована. І синтетичні тканини. Ну, для кого ви продаєте в Єгипті синтетичні тканини? Ну, я не розумію цього. Зайшли в обмінник. Зараз Коля буде міняти знову долари. Врешті-решт наша черга підійшла. Вже самі грошики. Квитанцію не показую, самі грошики отак. Ага, молодець. Все, єсть. Пішли в магазин, дуже схожий на Клеопатру базар. Бачите, тут і мої улюблені верблюди, і сілвер, і все, що хочете. І ще є другий поверх, друзі. Бачите, вон там. Ну, от, туристичний магазинчик. Він, до речі, відразу біля Гомли знаходиться, біля обмінника. Це такий магазинчик. Ну, детальний огляд цього магазину я робити не буду, друзі. Приїздіть, заходьте, купуйте. Друзі, а ось і магазин Сокар біля Гомли. Це наша Аврора. Наша Аврора. Аналог нашої Аврори. Сокар. О, подивіться. Тут вам відразу на вході сувеніри, які хочете. І яка величезна лампа Аладдіна. От вам, будь ласка, відразу. Далі китайські вієра з надписом «Egypt». Заколки. Ціла стіна заколок пластмасових китайських. Тут вам відразу напої. Да, 150 фунтів очки. Ого, брендовані. $3 очки. Да. Оно, дивіться. 120 гривень. Бачите? Що ли собі купити? Так це дуже дешево для мене. Вон скільки їх різних. Да. Так. А, заколочки нескінчаємі. Аж туди. Там і вієра, там і дитячі іграшки. Це все нескінчаємо. О, біжутерія. Золото, брильянти. 150. Дивіться. Пояси, які по $22 тисячі в Дубаї на золотому ринку, тут коштують 150. Дивіться. Ось таке все копієшне. Ну, це біжутерія, друзі. Це біжутерія. Ось золоті браслети, будь ласка. Почепив на руку і всі думають, що це золото у тебе. Да? Це як в Day to Day. Точно як в Day to Day, друзі. Точно. Такий же асортимент. Hello. Ось вам, будь ласка, обручі на голову, бантики всякі. Симпатичні, до речі. Так, духи на розлив, як каже Коля. Ось вам кранік, наливайте, які хочете. Шутка.
Так. Бачите? Ціну не... ціна 500. Ось яка це? 550, 650. Я не бачу, коли знімаю через екран, я не бачу. Так. Ну, тут так. А це ж є ще, Коля, там далі вон ці. Давай підійдемо, подивимося. Там косметика. Да. Справа в тому, друзі, що ось косметика. Я думаю, де це косметика в Єгипті? Де її можна купити? Угу. От вам блиски для губ у мене якраз закінчився. Що ли купіть її собі в Єгипті? Угу. Коля, а ну подивись, скільки коштують. Коля, подивись, скільки коштують коралки. 135, все. Дешевле чего? Дешевле грибов. 135 коралки, які хочеш. $2,5. Да. Ось ці вовняні такі килимки. Справді вони вовняні. Коля хоче продемонструвати вам. Ага. Ось так. Да. Да, там шалі, там чумайдани. О, лаки для нігтів. Все, що хочете, коротше, є. Угу. Ну, а тут, бачите? Шарфи. Плавательные, бачиш? Шарфи. О, буркіні. Чи це тільки на голову оця штука, Коля? Якщо на голову, то я собі куплю таку мусульманську. Бачиш? А які кольори ще є? Я хочу чорну. А чорний колір? Червоний. Ось чорна. Ось чорна, ось. Чи яка вона? Ану, візьми. Вона бурякова така, да? Зараз поміряю. Вирішила собі купити 2 блиска для губ. Ану, покажи. Я ж не знаю їхню якість, друзі. Не знаю якість. Тому от показую вам. Ось таку купила. 2 кольори. Бо в мене закінчився мій блиск для губ тут в Єгипті. От в цьому відділі я і покупаю. Хто забув шляпи, приходьте в Сокар. Тут їх стільки, бачиш, Коля, і тут пристойні вони продаються. А на пляжах ми бачимо жах у єгиптянок на головах. А тут, ну, мабуть, це дорого для них, Коля. 225 фунтів. Ну, є різні, так? Да? Є різні і є пристойні варіанти, до речі. Так що в Сокарі можна і шляпки купити, виявляється. Ну, мені не треба, я із своїми приїхала із Києва. Мама мія, а тут наша Аврора. Бачите, що робиться? От все таке плавательне. Далі, ось ці термоси, що вони закупають на пляжі. Ось вони. Цікаво, коштує скільки. Подивись. Ой, дешеві чашки. А ось ціна 425 фунтів. Так. 425 О, фунтів. всього-навсього. Ось чашки. Такі, знаєте, ну, як в Аврорі, друзі. А ось плавательні. Я вже показала. Далі. Далі. Прямо сервізи. Вау. Далі. Бокали всякі, цукерниці. О, дешеві стаканчики, бокали. Дивіться, скільки їх. Далі. Кухонна утварь. Подивіться. Яскравих тонів насичених. І пристойних. От, пристойний вид. Скільки коштує? How much? 35 фунтів. Менше $1. Ага. Так. Ого, скільки кольорового всього. О, ножниці. Далі. Друшлаки. От, наприклад, шановні, друшляк, чи що це воно таке? Коштує скільки? 75 фунтів. На, Коля. Продемонструй. О,
Ага, Аврора. Так, все. Ми побували, показали. Туди ще пішли. Всякі молоточки, чесноковижималки, всяка, ну, отвертки, шурупи, шпателя, лезвія, мочалки. Щепки бамбук. Прищепки бамбук, до речі, нормально. Бамбук. Хто іскав 25 фунтів. 25 фунтів. 20 штук. Ок. Щепки бамбук. Угу. Так. О, а це знаєш, які прищепки, Коля? Це прищепки, щоб не улітали полотенця. А ну, потримай. Скільки коштує? Треба не скільки коштує казати, а бікам. Да. Та ні, how much? Камач Да. Скільки? 35 фунтів. О, пожалуйста, тобі. Прищепки, щоб полотенця пристягувати. Ну, у нас жодного разу такого не було, щоб наші поштімалі кудись улетіли. Бутилки, чай. Вот, кофеварки, чи що це таке оце? Чи просто кастрюльки? Ні, це кастрюльки такі. А, ні, кофеварки всякі. Такого об'єму, чуєш? Скільки, наприклад? Сервіровка якоюсь. А ну, наприклад, скільки? Ну, тут ціна Австрія. 75. 75 фунтів. Полтора долара. Алюміній. А оця маленька 120 фунтів. Ну, це невідомо, який метал, друзі. Ну, Я б схоже не... на латунь. Я б не ризикувала. Ні. Там повинно бути харчове олово. Угу. Ось цей посуд дешевий. 285. О, це в Єгипті дешеве, оце воно. Золоте і стальне. Я таке не ризикую купувати, тому що матеріали можуть бути неякісні, друзі, тому що це копійчаний магазин, типу нашої Аврори. Оно, вішачки, дивіться, вішачки. А от навіть кекси пекти форми. Дивись, Коля, навіть кекси пекти форми. Ну, кекси пекти не збираємось. Ні, Казанки. казанки, да. Швабри. Все, що хочете, друзі, все, що хочете. Хазяйственне. Не розмовляйте на суржику, а я хочу на суржику. До речі, мені така штука подобається. Я хотіла привезти з Єгипту. Вони бувають дуже дорогі, чеканки. Я не бачу. Угу. Цукерниця чи фруктовниця, чи що воно таке? Конфетниця. Конфетниця. Перниця. Ну, вона така страшна. Тут на болту якогось. Ну, да. Ну, естественно. Це знаходження цього сокару. Ось сокар. Ось через дорогу Гомла, бачите червону вивіску. І ось цей маяк. Оце вам орієнтири. В Єгипті дуже часто бачу вот таких людей, которые измождены и на грани смерти находятся. Я уже видела здесь такого мужчину, а теперь женщина. Вот она. Тортики за дивною ціною. Подивіться. Це дійсно дуже дивна ціна. Подивіться, друзі. Ми вам показували за 400 минулий раз, а це вже взагалі знижки якісь. Але тут воно не затримується, дуже швидко розкупається це все. Ось такі ми вам показували вже, да? Оце тут по 400. Так, купуємо красуцю. Thank you. А от принцесу посадили на стілець, і вона складає свої покупки.
просить же ж торт. Можу собі уявити реакцію зараз в коментарях. Але, друзі, ми живемо за своїми правилами. Ваші правила нас не торкаються, запам'ятайте раз і назавжди. Тортики у нас полюбляє Микола, мій чоловік, як ви пишете, пан Микола. Фреш куплений в Гомлі щойно, апельсиновий фреш. У нас також банан. І у нас також торт, який я показала вам в Гомлі, як ми його купували. Манго. Манго, а я що сказала? Банан. Банан, бачите? Ну, на емоціях записується це все. Манго, фреш апельсиновий і торт, який любить Коля. Це він для себе купив. Друзі, для себе. Не для Аріни, а для себе. Він взагалі без тортиків і без солодкого жити не може. Це він у нас полюбляє тортики. Усім смачного і до зустрічі у нас на каналі Па-па і всім чао!